Я так понял, что хорошо, что Сакен вспомнил про Кипрский вот этот Критский собор. Я так думаю, что просто тогда иерарх РПЦ продемонстрировал свое пренебрежение к патриарху Варфоломею и как-то и лично его немножко задел, или не немножко? Ні. Він, скажімо так, можна сказати так, він вразив його у саме болюче місце. Тому що таке Всеправославний собор? Це був проєкт, який започаткований був задовго до патріарха Варфоломія. Вперше про це почали говорити ще на початку ХХ століття. А після того, як відбувся Другий Ватиканський собор католицької церкви, православні церкви прийшли до думки, що зрештою треба зібратися. Ми ж єдина церква. І визначено канонами, визначено традицією, що повинні бути собори. Якщо в кожній місцевій церкві є ці собори, то чому у нас немає такого собору? І він був бойкотирован фактично. Так ось готували 40 років. Дуже складно, дуже важко. І саме оця підготовка, вона в тому числі спонукала Вселенського патріарха бути дуже стриманим в питанні України. Тому що для нього було важливо, щоб цей собор відбувся. Це для нього було найголовніше. Бо це питання майбутнього цілої православної церкви. Яким шляхом вона піде? Чи вона піде шляхом перетворення на конфедерацію взаємно ізольованих конкуруючих структур, чи все ж таки вона буде існувати як православна церква, єдина в всьому світі і лише адміністративно поділена відповідно до того, як поділені держави. І він намагався піти на всі можливі поступки по відношенню до Москви. І в ответ получив. І в підсумку він отримав за пару тижнів до того, він погодився з тим, щоб проводити не в Стамбулі, а на Криті. Бо тоді якраз відбулося загострення у відносинах Росії і Туреччини. Він погодився, доходило до деталів смішних. Тобто Москва ставила умови, яким чином має бути розставлено столи і стільці в президії собору для глав церков. На все пішли. З усім погодилися. І Москва в останній момент відмовляється. Так що це було дуже болюче для Вселенського патріарха, і після цього він усвідомив, що йдеться не просто про якісь питання України чи інших місцевих церков, де є проблеми і конфлікти. Йде питання про те, як буде розвиватися православ'я. Чи воно буде сучасним, відповідним до того, яким є світ, чи воно піде шляхом, який пропонує так званий Третій Рим. До речі, в свій час патріарх назвав цю теорію дослівно «дурна, зарозуміла і нечестива теорія Третього Риму». Так ось, що теорія, яка спирається на силу, на гроші, на армію, на державу. Нічого нового нет. Абсолютно. Все это не тобто, чи піде православ'я вперед з головою оберненою назад, як це пропонує Москва, і як вона намагається навколо себе згуртувати інші церкви. І тому, турбуючись про ціле православ'я, патріарх змушений діяти, розуміючи, що так, це боляче, так, це веде до певних дезінтеграційних процесів, але не він це почав. Не він почав це розділення. Почала його Москва, не приїхавши сама і спонукавши ще 3 церкви не приїхати. І тому я переконаний, що для патріарха це дуже складні рішення, але вони обдумані, вони, можна так сказати, вистраждані. І тому він іде цим шляхом свідомо, і він з нього не зверне, незважаючи ні на які вмовляння, незважаючи ні на залякування, ні на підкупи, ніщо вже не попливає, тому що він відчуває цю історичну потребу і відповідальність увійти в історію православної церкви як патріарх, який вивів православ'я і відносини між православними церквами з кризи на пряму дорогу. Бо ця криза перманентно, насправді, триває ще з 45-го року, коли сталінський уряд разом з відновленою Московською патріархією намагалися організувати 8-й Вселенський собор і наділити Московського патріарха титулом Вселенського.
Є архівні документи, які про це свідчать, і це абсолютно доведений ідея факт. стара. Абсолютно. Сталінських часів. І тому до неї і повертається ця реставрація, я її називаю так, Андроповсько-сталінська реставрація, режим Андроповсько-сталінської реставрації. Він повертається до всіх тих ідей, які були актуальними десятки років тому. Скажите,